Ось це будинок сім'ї Піцьківих, яким мають виплатити 20 тисяч гривень. В будинку мешкають семеро осіб. Під час підтоплень у червні в хаті був майже метр води, підлогу зірвало, розповідає Марія Піцьків. Це залишки, які ми виносили, в нас розсипалося зразу в руках. Це наші лігари, тоді, що під підлогою, а зверху ще була дошка. Марія Піцьків показує нову підлогу в хаті. Плитку тут вкладає син. Взяли страхівки, купили пісок, взяли пенсію, купили гравір, взяли, дали нам були допомогу з церкви, що наша єпархія дала, купили цемент і в магазин, там є в нас, кажуть, сручка, і ми все в нього пишемо. Понаписували вже, певно, може зверх 10 тисяч, а може і 15, я добре не знаю, бо треба тут все ще рахувати. Під час підтоплення сім'я Піцьківих переїхала до колишньої Коропецької школи. Ось це кадри за 7 липня. Володимир Піцьків розповів, живуть там і досі. Додому приходять, щоб ремонтувати будинок. Хочуть встигнути до 1 вересня. За його словами, для цього треба близько 50 тисяч гривень. Загалом жителям Коробця, будинки яких підтопило, мають виплатити 620 тисяч гривень державних коштів. Ці гроші вже є на казначейському рахунку, каже начальниця фінансового відділу селищної ради Анна Рогот. Виділяються на підтоплені будинки чи пошкоджені будинки з розрахунку не більше 20 тисяч на одну сім'ю. Ну, там у нас є подано згідно списку 31 господарство, 31 будинок, з яких є 3, які не проживають. За словами Ганни Рогот, якщо комісія при селищній раді підтвердить, що в цих 3 будинках ніхто не проживає, кошти повернуть в бюджет. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.